Олімпік 2, Донецьк. У воротах Сергій Литовченко, перший номер. Шостий номер Дмитро Нівчанінов, 34-й. Секуконде, 33-й. Сергій Борзенко, 19-й. Сергій Вовкодав, 13-й. Владислав Огиря, 11-й. Володимир Доронін, 2-й номер. Антон Поступаленко, 5-й, Володимир Танчик, 15-й, Олександр Волков, 99-й номер, Іван Матяш. Капітан команди Владислав Огиря, номер 13-й. Тренер команди Роман Санжар. Десна Чернігів, у воротах Олег Шевченко, номер 8-й. Микита Вовченко, 77-й, Дмитро Задерецький, 4-й номер, капітан команди Вадим Мельник, номер 7-й, Євген Чепурненко, 2-й, Вадим Жук, 3-й, Павло Щедраков, 14-й, Андрій Нелін, номер 17-й, Олег Луценко, 21-й, Максим Лещенко, 13-й Ярослав Прохівчук. М'яч на 2-й хвилині фінального матчу забив Євген Чепурненко, номер 7-й, Десна Чернігів. Тренер команди Десна Олександр Рябоконь. Фінальний матч проводить суддівська бригада Київської обласної колегії арбітрів. Арбітр матчу Дмитро Кутаков, місто Бровари. Асистенти арбітра Віталій Кислюк, Вишгород. Олександр Дашко, Вишгород. Сергій Задиран, 4-й арбітр, Київська область. Отже, фінальний матч Олімпік 2 Донецьк, Десна Чернігів. Перший тайм 1-0 на користь команди Десна. М'яч забив Євген Чепурненко. Yeah.
Давай! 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 Дав
Увага. М'яч у відповідь забив Володимир Танчик, номер 5, Олімпік 2, Донецьк. 1-1 у фінальному матчі меморіалу Олега Макарова. Давай, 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 давай
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Один!
Фінальний матч меморіалу Олега Макарова. Рахунок 2-1 на користь команди «Олімпік-2 Донецьк». М'яч забив Іван Матяш, номер 99. Давай, давай.
Арбітр компенсував до ігрового часу першого. Дай одну хвилину. Фінальний матч 21-го сезону меморіалу Олега Макарова, який проводить Київська обласна федерація футболу. Олімпік 2, Донецьк, Десна, Чернігів. 2-1 після першого тайму.